Ефір АТР триває. Я Аліна Цидбулаєва говоритиме наживо про найцікавіші і найактуальніші події, які відбуваються в нашій країні. Залишайтеся з нами, нам є про що розповісти. Зеленський розповів, як повертатиме Донбас і Крим. Що за новий план у президента? Розведення сил у Золотому триває. Стало відомо, за скільки днів завершать. Делікатна переписка. Нардепа спіймали на спілкуванні з повією. Сам він заперечує. Вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру. І я вже рада представити наших гостей. Сергій Бережний, головний редактор, політичний оглядач інформагентства Ліга.нет. Вітаю вас. І Олександр Альфогов, речник Нацкорпусу. Доброго здоров'я. Вітаю вас. І поговоримо все, що стосується Криму та Донбасу обов'язково. Ось президент Володимир Зеленський вже розповів, як збирається повертати Крим і Донбас. Давайте послухаємо, що він сказав. Українському суспільству потрібно домовитись між собою. І це дуже важливо. Тому що сьогодні всередині країни існують абсолютно різні бачення у питанні повернення Донбасу і Криму. Помилково думати, що ми швидко та з легкістю повернемо Крим військовим шляхом. Сподіватися, що все це станеться за змахом чарівної палички. І наш підхід до реінтеграції Донбасу і Криму повинен бути зваженим і, найголовніше, прагматичним. Ми повинні чітко відповісти самі собі, яка наша головна мета. Чи реально це? Як цього досягти? Та на які компроміси ми готові заради досягнення цієї мети? Ось про це сьогодні говорив Зеленський в Маріуполі. Що це, що ми не можемо домовитися між собою? Питання? Так. Чому не можемо? Чого Зеленський тоді каже щодо повернення Криму і Донбасу? Що він має на увазі? У меня такое ощущение, что речь идет о недоверии между общественными группами. Это не просто невозможность договориться. Пока что даже не принимаются аргументы, каждой из сторон не принимаются аргументы другой стороны. У общества пока еще нет привычки слушать оппонента. Это очень плохое качество. Тобто українці не розуміють один одного, правда? Да, просто не понимают. Даже то, что вот говорит Зеленский прямым текстом, огромными группами общественными воспринимается с недоверием. И преодоление этого недоверия – это важнейшая задача для Офиса президента и для самого президента. Олександр, як ви гадаєте, ми розуміємо, що між владою і українцями немає розуміння щодо повернення Криму і Донбасу? В першу чергу хочу наголосити, що пан президент знаходився в місті Маріуполь. Так? Якби не 14-й рік не полк Азов, то він би, очевидно, можливо, говорив би в Дніпрі або в Запоріжжі. Маріуполь – це місто, яке відстояло добровольці. Сьогодні він говорить, що немає розуміння. Розумієте? Коли є небезпека, то ми всі домовляємося. Ми здатні домовитися, ми здатні порозумітися. Єдине, що дійсно, президент говорить меседжі, які мають подвійне дно. Ми не знаємо мотивацію цих меседжів. Ми не знаємо, чому президент говорить ці речі, саме в цей момент, говорить про розведення, швидкість розведення. Тобто існують подвійне дно в цих його промовах, і ми не можемо зорієнтуватися, на кого він і на що він працює. Ми здатні домовитися. Щодо розведення сил, ось сьогодні в Золотому триває розведення сил. Пропоную переглянути фрагмент бесіди представника спільного центру з контролю та координацію зі спостерігачами ОБСЄ. Дальше идет процесс протягом 30 дней разминирования участков, облагораживания дорог, убирания всяких вот этих, там, допустим, инженерных перешкод на дороге. Через 30 дней верифицируем полностью, что разведение в золотом состоянии. А ось добровольці, що перебувають в Золотому, зняли відео. На ньому місія ОБСЄ в районі розведення сил та цікавий коментар. Давайте подивимось раз. Рухаємося по маршруту село Катеринівка, Золоте 4.
Катеринівка – це населений пункт, який згідно з плану відведення військ залишається в сірій зоні. Щойно спілкувалися з військовими, які стояли в Катеринівці, і їх зараз змушують відходити на територію, на дистанцію 1,5 кілометра. Зараз ми з вами зможемо спостерігати на контрольному пункті місію ОБСЄ, якої дуже багато. Тут дійсно дуже багато автомобілів, які спостерігають за так званим відведенням українських військ. В населеному пункті діє в населеному пункті Золоте 4, Катеринівка діє так званий жовтий пропускний режим, згідно якого сюди дозволений в'їзд лише місцевим людям, які прописані на цій території. Як ви ставитеся до розведення сил? Пока это разведение, то есть пока стороны, и одна и другая сторона отводят свои войска и образуют широкую серую зону, задача в том, чтобы это разведением и осталось, и не стало сдачей, чего очень боятся в обществе. Сдача это станет, как только сепары нарушат обещания и пойдут вперед. В этот момент закончится разведение, начнется боевая операция. Я очень надеюсь, что это будет боевая операция по возвращению нами контроля над серой зоной. Олександр, ви вірите сепаратистам, що вони все ж таки будуть соблюдати умови так званої формули Штайнмаєра? Пані Ірина, розумієте, в першу чергу хочу сказати, що показані вашим 2 відео, вашим каналом, це відео з української сторони. Де Так. відео зі сторони окупантів? Хто його викладе? Власне, так. Ми його не бачимо. Очевидно, що щось не просто так проходить. Ми знаємо, що спостерігачі ОБСЄ – це громадська міжнародна організація, яка спонсується різними державами. В тому числі, Тобто в першу чергу, це Росія, яка донатувала туди величезні суми грошей. Зрозуміло, що на ОБСЄ немає прецедентів, щоб ми робили якісь ставки. Бо ми знаємо, що коли тривав обстріл Золотого, про яке йдеться мова, то, власне, місія ОБСЄ фіксувала останній обстріл якогось там 13-го числа. Зрештою, ми бачимо величезну кон'юнктуру в контексті цих от обстрілів і розведення. Принципова позиція Національного корпусу, що будь-яке розведення військ – це в односторонньому порядку означає виведення наших військ. Бо, ну погодьте самі, розведення наскільки? Якщо розведення буде там на маркування 5, 10, 30 кілометрів, якщо навіть при 5 кілометрах, то сіра зона підійде до Донецька, до Луганська, і це означатиме, що ці міста будуть просто перед нами відкриті. Так? Зрозуміло, що сепаратисти ніколи не підуть на розведення. Окрім того, поготів, я би зазначив, що вивід українських військових з позицій, я не говорю, що ці позиції будуть зайняті величезними втратами, кров'ю, пораненими, мертвими нашими вбитими солдатами, але вивід українських військ, по суті, в голе поле, означає, що їхні позиції оголюються перед сепаратистами. Розведення на кілометр – це дальність пострілу автомата Калашникова. Так? Це, власне, 2 кілометри між військами. Це дальність міномета, які сьогодні вирішують дуже багато, насправді, питань. Тому хочу сказати, що це не розведення військ, це розведення українського народу, пов'язане... Розвод, так. Ми ж не лохи, так? Тож, це Президент теж не лох. Зрозуміло. Це перше, Йому 42 роки, як він казав. 42-й рік, так. І то зрозуміло, для нас це розведення України, української перемоги і українського наступального явища, яке має існувати. Бо нам ніхто ніколи не підкинув формулу, за якою ми виграємо ззовні. Це тільки внутрішня українська формула. Сергію, як гадаєте, чому і куди поспішає Зеленський? К нормандскому формату. У него сейчас, насколько я понимаю то, что он делает, основная задача – это выйти на нормандский формат с позицией, при которой Европа не сможет Украину дальше, по сравнению с Россией, как-то вот ее позицию игнорировать. Потому что то, что сейчас происходит, это наращивание позиции России в отношениях с Европой. Это дело идет к снижению или даже снятию санкций. И Зеленский пытается это предотвратить тем, что не дает Европе ни единого аргумента в пользу снижения поддержки Украины. Мне кажется, что эта позиция пассивная. Мне кажется, что она не будет эффективной. И максимум, что ему удастся, это удержаться на нынешнем уровне поддержки. В то время как нам нужно поддержку наращивать, иначе мы просто не сумеем ничего достигнуть. И мне кажется, что нам нужно захватывать инициативу на международной арене, которая сейчас полностью в этой истории принадлежит России, которая нарушает все возможные правила, потом частично дает задний ход, именно частично,
оставляя за собой какие-то завоеванные позиции. И тем, что она частично дает задний ход, создается впечатление, что она идет на уступки. На самом деле она движется вперед, она завоевывает все новые и новые позиции. Нам тоже нужно действовать примерно в таком же направлении, перестать быть овечками и начать грызть наших союзников. В рамках тех соглашений, которые есть, это возможно. Тобто ви гадаєте, що розведення сил – це нормально, і це Я считаю, позитивне? что это тактическая, политическая, не военная совершенно операция, которая должна гарантировать наши позиции на переговорах в нормандском формате. И, возможно, это диктуется тем, что у Зеленского надеется на то, что эти переговоры дадут какой-то позитивный результат. У меня лично такой надежды нет. Добре, тоді після Золотого буде Петрівське село. Ймовірність того, що Росія захопить нашу територію, це, мабуть, знає кожен, що це можливо, і Росія це показує вже шостий рік. На міжнародній арені ми покажемо, звичайно, що ось, бачите, домовленості так званої формули Штайнмайєра ми виконали. Є ймовірно, що захоплення буде, тоді ми бачимо, що ми програли в своїй країні. Я думаю, что если начнется наступление сепаров, на него сразу же должен последовать ответ. Потому что в этом случае уже ни о каком разведении войск речи не будет, ни о каком соблюдении исследований формулы Штайнмайера речи не будет. И выходить с таким результатом на нормандский формат – это просто бессмысленно. Россия к тому моменту уже нарушит те обязательства, которые она на себя брала. Все. От щодо відповіді, вже є акції, так, ось і вчора під Офісом президента зібралися противники розведення сил, палили фаєри, кричали «Ні капітуляції». Давайте подивимось разом, як це все було. Ні капітуляції! Ні капітуляції! Ні капітуляції! Ні капітуляції! Ні капітуляції! Воярів приберіть з коса! Воярів прибрали! Просто ви без плану. Що ми браття козацького роду? Героям слава! Понад усе! Це відповідь активістів і людей, які вийшли під Офіс президента. Як гадаєте, на цьому вони зупиняться, чи є ще якась форма, аби українці показали, що вони хочуть територіальні цілісні, хочуть, щоб держава все ж таки була українська, а не російська? Я вчора був на цьому мітингу, дещо навіть говорив, і основний мій меседж вчора був до людей, які абсолютно сприйняли його на 100-500 позитивних вигуків. Я просто наголосив, що, вибачте, розведення у нас, ми знаємо прекрасно, де знаходиться кордон України на схід, за Донецьком, за Луганськом. І я зауважив, що насправді ми знаємо, де наш південний кордон знаходиться. В 50 кілометрах від українського порту Севастополь на південь морем. І будь-які українські справи пов'язані з переговорами на нормандському форматі, де Крим не буде порушено як окреме питання. До речі, тут треба зауважити, що нам треба починати завжди з Криму. Окей, ми розведемо війська. Путін скаже, що він зробив все, що міг. І в Україні піде сценарій Придністров'я, Абхазії, Осетії. Це буде громадянська війна, як скажуть. Нас тут нема. Так, офіційно Росії там немає. Там немає, І так. за документами мінських домовленостей і формули Штайнмайєра там теж Росії немає. Власне, а нам треба починати з Криму. Де Крим? Чому Крим не ставиться як реально з порушенням всіх міжнародних прав, коли відбувся так званий референдум, який порушує міжнародне взагалі правове поле європейське? Чому ми починаємо з Криму? Крим – це та територія, яка має бути номер один в будь-якому перемовному процесі. Бо там Росія – агресор, бо там були російські військові, бо там була російська техніка. Сьогодні... І там все розпочиналося. І там все розпочиналося. І навіть, бачите, коли показували документи, паспорти, коли полонені російські кадрові солдати були у нас в Україні, то Росія закривала на це очі і робила вигляд, що це не їхні, це якісь просто там мародери, які перебрали через кордон і воюють як найманці.
Нам треба показувати, де позиція по Криму. Чому у Зеленського немає такої формули, так, щоб починати саме з Криму? Потому Как что гадаете? если поднять на международных переговорах с участием России тему Крыма, переговоров не будет в тот же самый момент. Россия не поддержит никакое поднятие этого вопроса, она его сейчас будет блокировать. Задача в том, по крайней мере, как я сейчас вижу у Зеленского, чтобы Россию в переговоры втянуть хотя бы с каким-то результатом. Это очень слабая позиция, повторяю, но если удастся сдвинуться хотя бы на шаг, мы сумеем сохранить поддержку европейских партнеров, которая слабеет, я подчеркну, которая слабеет. Если мы сорвем эти переговоры упоминанием о Крыме, в этом вопросе нас Европа поддерживает, безусловно, на словах. Они не, Ну і санкції економічні через Крим да, саме на они не Росію признают законность аннексий, они утверждают, что никогда этого не признают, и они будут готовы говорить о Крыме после того, как удастся хотя бы Россию к этому процессу привлечь. Россия к этому процессу сейчас привлечена быть не может по ее внутренним, на ее внутренних условиях. Просто не може. І повертаючись щодо окупованого Донбасу, ось на окупованому Сході проводилися соціологічні заміри електронних вподобань. Про це в коментарі ЛБ.ЮА підтвердив радник секретаря РНБО Сергій Сивуха. Давайте послухаємо його. По нашей информации, команда ваша, которую вы принадлежите, проводила какие-то очень приблизительные замеры настроений, я имею в виду электоральных там. Вы можете рассказать об этом подробно? Пока нет. Это были замеры на той территории? И на той тоже. А как вам удалось там проводить замеры? Ну, сейчас я вам сдам наших людей, которые сейчас там работают. А вы верите в то, что это могут быть объективные цифры? Да. И вы считаете, и вас там поддерживают в целом? Слуга народа? Надо спрашивать. Ну, вы же проводили... Вы знаете, что есть даже люди, которые готовы уже сейчас, находясь там, идти на выборы от слуги народа. Люди, которые сейчас находятся там, и они не боятся озвучить. Ось ми почули радника РНБО. Як гадаєте, хто ті, хто проводив заміри? Чи серед них є сепаратисти? Тому що як можна заїхати на окуповану територію і провести... По-перше, це абсолютна профанація. З відсутністю кваліфікаційної якоїсь підготовки рівня пана Сивохи, який, до речі, нещодавно сказав, що Національний корпус – це незаконна організація чи незаконне формування. Добре, що не дав зброю. Політична партія, яка існує 3 роки, для нього незаконна. Він людина, яка поставлена урядом, скажімо так, людей арт-професії, поставив ще одного арт-професіонала, який буде говорити, буде спікером, буде гарячою головою, але пан Сивоха абсолютно некомпетентний в справах, куди його поставили. Рада національної... Але ми бачимо його коментар, що навіть в окупованій Нема ніяких замірів, території... нема там ніяких людей, ви розумієте? Якщо люди є якісь, то це агенти, які працюють для Служби безпеки України, очевидно. Там, так? Другого статуса трудно себе представить. А это люди, которые не пойдут проводить опросы явные по тем методологиям, которые предусматриваются профессиональными опросами социологическими. Это невозможно. Это просто должен быть... Получается, там Нельзя россияне? проводить под давлением опросы, а давление там постоянное. Просто постоянное. Люди находятся в состоянии опасности. Вы можете себе представить, как это влияет на результаты опроса? Тобто, хто перебуває тоді на окупованій території Донбасу? Люди, які залишились з тих чи інших... Дві категорії. Ті, які з тих чи інших причин залишилися на території окупованої, тут треба сказати людей старшого віку, людей, які доглядають... Повертаючись щодо опитання, хто ці респонденти, які казали, що готові проголосувати за Слугу народу? Ми маємо пам'ятати, що насправді ще нещодавно німці влили в вухо пану президенту, що партія «Слуга народу» при виборах набере переможні відсотки. Тут треба цей коефіцієнт, цей правочку, просто перенести на сьогоднішній день і сказати, що Зеленський очікує, що його партія набере там відсотки. Зрозуміло. Ну, Сивуха – це не проста людина, це радник РНБО. Все ж таки, на ваш погляд, хто ті люди, хто опитував людей, респондентів? Да? У меня даже предположений нет никаких на этот счет, и не хочется их делать на пустом месте. Но относительно тех, кто отвечал на эти вопросы, я могу сказать, что это, видимо, люди, которые полагают, что выборы произойдут в какие-то осмысленные сроки, в ближайшие там несколько месяцев. Но этого не может быть по определению. Потому что восстановление конституционного порядка
как безусловное, совершенно необходимое условие для того, чтобы провести легальные выборы по Конституции Украины, займет как минимум пару-тройку лет. Вся эта реинтеграция уже после деоккупации. Вы представляете? То есть за это время не то, что люди поменяют свое мнение относительно политики партии «Слуга народа», сама партия «Слуга народа» может перестать существовать. Олександр, ви згодний? Я згоден абсолютно і скажу більше, що нема там тих людей. Ну повірте, що їх просто не може існувати. Як сприймати Сивоху? Це просто гра, розумієте? Це просто гра в ту політику на банальному рівні, коли їхні слова, їхні фрази абсолютно нічим не верифікуються, не підтверджуються. Це просто запитали у нього напряму, хто там? Це секрет. Звідки інформація? Це секрет. Я вам не розкрию, це секрет. Ну вибачте, будь ласка. Якщо він щось озвучив, значить він щось знає. Так? Тоді прошу, давайте зараз запам'ятаємо це, потім запитаємо у пана Сивохи, що він мав на увазі. А він нічого не мав на увазі. Це іде пасування від одного до іншого в медійному полі. Там нема людей, які б робили опитування. Я навіть скажу більше, під ці вибори, які вони там готують, необхідні міжнародні спостерігачі. Одна дільниця, всі покликаються на ОБСЄ. Одна дільниця 3-4 особи. Правда? Ну, в середньому водії, кілька людей, щоб їх не було ні один, ні два. От кожної партії тоді повинні бути крупні. Я просто говорю про міжнародних спостерігачів. Так? От просто рахунок. У нас в виключно Донецькій області з старих виборчих дільниць, які залишились на Донецькій області, які брали участь, до речі, в референдумах всеможливих, там їх щось 1000 з чимось. За моїми підрахунками, це має бути близько 5000 спостерігачів від ОБСЄ. ОБСЄ не може виставити 1000 спостерігачів на сьогоднішній день. Де ми говоримо про 5000 лише виключно міжнародників, на яких покликається наша влада, ОБСЄ. Не може ОБСЄ це зробити. Немає технічних, матеріальних можливостей, немає людських можливостей. Тому вибори – це чергова профанація. Що там буде, як там буде? Ну, очевидно, що вибори будуть проходити так, як вони там проходять. І в Росії, и в Крыму, и на оккупованных территориях. Это домовленность с владой и подписание бюллетеней. Нам это не нужно совершенно. Украине это абсолютно, тотально не нужно, безусловно. Поэтому я считаю, что до выборов просто не дойдет. Вот при тех условиях, которые существуют сейчас, говорить о выборах – это говорить об очень отдаленном будущем, когда ситуация сменится кардинально. Допустим, вот Россия развалится, как одна из предпосылок. Но рассчитывать сейчас на это нельзя. Точно так же нельзя рассчитывать на проведение выборов на ныне оккупированных территориях в соответствии с Конституцией України. Тобто розведення сил, яке сьогодні відбувається в Золотому, це перший такий крок, а таких кроків нам чекати? Миллионы. Не таких конкретно, а вот последовательность действий она будет очень-очень длинной. Это не только деоккупация, это не только восстановление действия законов Украины на всей ныне оккупированной территории. Это восстановление всех инфраструктур, в том числе работа избирательной комиссии, в том числе создание списков избирателей, потому что без этого никакие выборы невозможны. В том числе возвращение всех, кто оттуда уехал и имеет право там голосовать. Это огромная работа на несколько лет. Поэтому говорить сейчас о том, в каких условиях пройдут выборы и за кого проголосуют люди, очень-очень рано. Ну и проводити такі опитування, які... Я считаю, что власть это делает просто для собственного успокоения. Но нас там поддержат, ну, может и поддержат, но только когда? Когда все это будет? Через 10 лет, когда партия «Слуги народа» превратится во что-то совершенно другое или просто исчезнет? Ну, давайте, продовжуючи тему «Слуга народу», ось таку делікатну переписку нардепа сфотографував кореспондент видання «Букви». «Слуга народу» начебто домовлявся про зустріч із Повією. Так, у смартфоні нардепа є 2 чати зі знайомствами. Мережа знайомств «Мам» і «Лаветта». І під час голосування Яременко якраз читав анкету 32-річної жінки на ім'я Аліна, яка в анкеті вказала переваги – секс, зустріч, побачення. Також зазначила, що її не цікавлять стосунки. Потім Богдан Яременко почав листуватися із дівчиною, можливо, іншою. Яременко: умови зустрічі з тобою. Дівчина: привіт, місце твоє, секс захищений, час $100, 2 години 150. А ось сам народний депутат Яременко пояснив, переписка – навмисна провокація для ЗМІ. Давайте і послухаємо його теж.
То журналісти, які намагаються підгледіти щось, спостерегти, сфотографувати, ну, це важко назвати журналістами, навіть не намагаються взяти коментарі у тих, за ким вони підглядають, що відбувається і так далі. От проти цього ми виступаємо. І ми, звичайно, слідкуємо за тим, що відбувається зверху, розуміючи, що ці провокації будуть продовжуватись. І, власне кажучи, хоча колеги попереджали мене цього не робити, деякі виступали проти, я вирішив от свій спосіб таким чином продемонструвати протест, показати, що це не журналізм. Це знущання над фактично інформаційними потоками, знущання над людьми. Коли щось побачили, не перепитали, не з'ясували і викинули як жовтий смажений факт. Не треба говорити про те, чого немає. Проте згодом увечері народний депутат все ж таки опублікував пост з вибаченнями за необдуманий вчинок. Давайте послухаємо його. Не всі рішення бувають однаковими вдалими. Я вилучив попередній пост і хочу вибачитись перед усіма, кому своїм необдуманим вчинком створив проблеми. Від дружини і дітей до фракції і президента. Ось «Слуга народу», що роблять в Верховній Раді. Спочатку одна заява, інша. Щодо з моральної точки зору, як вам така робота депутата? Олександра. Я, вибачте, відмовлюсь коментувати. Тут питання етичні, і якщо дійсно мав якийсь момент цей прецедент... А все ж таки з моральної точки зору. Ми обговоримо, розумієте, ми говоримо про депутата, за якого голосували, який отримує зарплату. До речі, з моєї кишені і з пана Сергія. Наскільки це, скажімо, нормальна робота депутата, ось робити такі, скажімо, я не знаю навіть як назвати, Сергій? Мы спустились с высот международной политики до уже существенно ниже пояса, и мне кажется, что это, конечно... Ні, пане Сергія. Это слишком резкий скачок, но я все-таки отвечу на вопрос. До речі, Сергій, це очільник комітету іноземних справ, так? Це людина, яка взагалі серйозна, так? Яка має вирішити питання щодо між країнами нашою і іншими. Як в тому числе деоккупации Донбасса. Я считаю, что господин Еременко извинился в том числе передо мной, потому что я его избиратель. Я голосовал за него. Вы голосовали за «Слугу народу». Я как раз по его участку значусь в списках избирателей и голосовал как раз за Богдана Еременко. Поэтому я его извинения воспринимаю как в том числе адресованные мне, а не только коллегам по Верховной Раде, не только семье и не только президенту. Эти извинения я принимаю. От моральной оценки я тоже уклонюсь. Я считаю очень важным подчеркнуть, и чтобы господин Еременко это тоже услышал, что журналисты делают свою работу совершенно адекватно, и что после того, как информация о переписке была опубликована, наше издание выпустила эту информацию только после того, как получила комментарий господина Еременко. Якщо подивитися так, він звинуватив і вас, і мене. Чого він перевіряє, і кого він перевіряє, і на що він перевіряє? Он уже извинился именно за вот это вот первый его пост, первый его тезис о том, что он кого-то пытался там кинуть, разыграть и так далее. И совершенно понятно, что это ми ж їх обрали не за розіграші, розумієте? И вы саме, який голосовал саме за «Слугу народу», за нього теж. Да, я считаю, что это событие и его комментарий первый наносит значительный ущерб репутации и его фракции, и его самого. Пані Ліно, дозвольте додам наступне, що не пов'язуючи сьогоднішню подію, так, середи, я хочу зазначити, що пан Богдан Єременко вчора, вівторок, збирав підписи для того, щоб опротестувати підписи 40 демократів-конгресменів Сполучених Штатів Америки, які звинуватили полк Азов в тероризмі, порівняли з Казболою, Аль-Каїдою. І я хотів би про вчорашній день згадати, коли Єременко збирав підписи, зібрав 30 начебто підписів від депутатів, але дійсно вчора він робив хорошу справу, і я маю тільки подякувати за те, що є
наші парламентарі, які вчора виступили проти звинувачень полку Азов в тероризмі. А я дякую вам, що були з нами. Олександр Галичфоров, речник Нацкорпусу, і Сергій Бережний, політичний оглядач інформагентства Ліга.нет. Дякуємо, що прийшли. Спасибо. На цьому ми ставимо крапку. І далі ефір Прайм Мацарський. Залишайтеся з нами. Буде цікаво. Армию развращали и разрушали 28 лет. Кульминацией того, до чего довели армию, была как раз захват Крыма, когда даже сопротивление